4 дні поспіль українці на 100% з електрикою. В «Укренерго» від суботи не застосували графіки відключень. Чи можемо сподіватися на таку стабільність в енергосистемі і надалі? Анатолій Замулко, тимчасовий виконувач обов'язків голови Держенергонагляду, з нами зараз на зв'язку. Пане Анатолію, я вас вітаю в нашому ефірі. Добрий день, студія, добрий день, глядачі. Пане Анатолію, розкажіть, будь ласка, як оцінюєте стан енергосистеми і чи весь цей тиждень ми зможемо пройти без графіків відключень? Ну, дійсно, у нас протягом цього вже періоду, з суботи, ми не застосовуємо, НЕК «Укренерго» не застосовує графіки обмежень. І це, ну, дійсно, склалася така досить приємна ситуація для нас. Мова йде про те, що у нас змінилися трошки баланси, у нас змінилися споживання. У нас додається сонце, яке може нам, скажімо так, підсилити нашу впевненість в тому, що ми не відключаємо споживачів, не запроваджуємо графіки обмежень. В той же час можна говорити, ну, на 100% впевненістю сказати, що до кінця тижня ми не зможемо, ну, не будемо запроваджувати графіки обмежень, я б на таке не сказав. Але на сьогоднішній день у нас є всі підстави, які говорять про те, що позитивна тенденція в галузі в частині графіків, вона як мінімум на цей тиждень вона десь прослідковується. Більше того, ми на сьогоднішній день застосовуємо імпорт від наших колег закордонних, і цей імпорт у нас десь приблизно до 1300-1500 мегаватт. Тобто це теж стабілізує роботу нашої системи. В той же час зрозуміло, що кількість обстрілів, які у нас відбуваються щоденно, воно не впливає позитивно на роботу самої галузі, і тому будь-якої ситуації може змінитися. Анонсовані масовані обстріли, вони теж, ну, скажімо так, не додають такої глобальної впевненості в наступних ситуаціях. Але галузь працює на сьогоднішній день 24/7, намагається відновитися після тих обстрілів, які були раніше. І якщо казати вже про заклики з точки зору нашого населення, то можна казати, що самий складний для нас період – це 18-22 година. Тому пощадливе використання електричної енергії – це запорука того, що ми війдемо в той баланс, який спрогнозувало НЕК «Укренерго» на цей період. Пане Анатолію, ви згадали обстріли, які продовжуються щодня, постійно лунають повітряні тривоги і вдень, і вночі. Якщо можете нам це повідомити, чи є ціллю зараз енергетичні об'єкти? Ну, це, як в даному випадку можна казати, що не така не секретна інформація, тому що на сьогоднішній день дійсно у нас постійно знаходяться під обстрілами наші прикордонні і прифронтові області. Я не можу сказати, що є влучання, є, скажімо так, втручання в роботу наших об'єктів. На жаль, це викликає певні обмеження по тих територіях, вузлові. Да? І можна говорити, що це, ну, скажімо, дає, не надає позитива в роботі самої галузі, ну і території, які попадають під таку, в такі обмеження по постачанню електричної енергії. Але будемо говорити, що все ж таки енергетична галузь максимально швидко відновлює ті підстанції, максимально швидко намагається прийти і задовольнити потреби споживачів в електричній енергії, навіть там, де, ну, на сьогоднішній день, ну, скажімо так, трошки страшнувато з точки зору проведення різних робіт. Але енергетика працює і намагається реалізувати всі завдання. 26 серпня, після масованої атаки, коли ворог поцілив у низку розподільчих станцій, одразу ж почалися відновлювальні роботи. На якому вони зараз етапі? Розкажіть нам, будь ласка, і як ця остання масована атака взагалі вплинула на підготовку до ОЗП? Зрозуміло, що 26 серпня воно стало дуже таким визначальним для енергетики України. Дійсно, поступово зараз ми відновлюємо ті зв'язки, які у нас існували в енергосистемі. Да, вони на сьогоднішній день слабкуваті ще, але ми говоримо про те, що якраз для НЕК «Укренерго», для певних операторів системи розподілу зараз дуже активна робота якраз саме по відновленню тих зв'язків, розширенню каналів для того, щоб можна було передавати електричну енергію по всій території України.
Зрозуміло, що цей весь процес дуже сильно вплинув на підготовку до осінньо-зимового періоду, оскільки значна частина витрат, значна частина обладнання, яке у нас було прилаштоване для підготовки до зими, воно пішло саме на реалізацію цих завдань. Але воно з обладнання поступає, оновлюються певні запаси, тому можна говорити про те, що цей процес, він, як то кажуть, він вплинув, але ми максимально сподіваємося на те, що втрата і певних потужностей, і втрата певних пропускної здатності ліній не вплине в загальному на підготовку до зимового періоду. А скажіть, будь ласка, як загалом просувається ремонтна кампанія в енергетиці? Чи вистачає обладнання та коштів на це? Якщо казати вже про кошти, коштів у нас завжди не вистачає. Але можна говорити, що на сьогоднішній день це питання, воно стоїть над, як топ-питання по всіх наших звітах і по всіх моніторингах, які здійснює Державна інспекція. На сьогодні можна констатувати той факт, що наша генерація, попри слабкість, попри певні проблеми, вона максимально йде по графіку підготовки до ОЗП. Саме тому, що це є первинна задача. Трошки складніше у нас виникає питання з, можливо, системами розподілу, оскільки там треба, для того, щоб підготуватися до зими, треба робити певні перемикання, а ці перемикання можуть бути зв'язані з певним відключенням споживачів. Але графіки такі, пов'язані з виконанням цих робіт, вони вже формуються, проводяться, і у нас орієнтовно з жовтня місяця вже почнеться у нас дуже активна фаза по операторам системи розподілу, вже підготовки до входження в зимовий період. Тому можна казати, що енергетика як і в мирний час, так і в воєнний час, вона не збавляє темпів підготовки до зими, і зима – це для нас взагалі в будь-який період є вирішальним для роботи всієї галузі, індикатором роботи галузі на цей період. Пане Анатолію, у нас дуже мало часу залишається, буквально 30 секунд. Скажіть, будь ласка, міжнародні партнери допомагають обладнанням? Допомагають обладнанням. На сьогоднішній день створені фонди, які поповнюються і в міністерстві, і в різні організації, які дотичні до цього питання, максимально намагаються дати і обладнання, і підтримати грошима саме ті елементи, які на сьогоднішній день найбільш вражені і потребують відновлення. Дякую вам дуже за цю цікаву розмову, за те, що ви сьогодні знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Нагадаю, це був Анатолій Замулко, тимчасовий виконувач обов'язків голови Держенергонагляду.